Після численних мітингів українців, біля газових контор та скандальних заяв від окремих депутатів, уряд визнав свою помилку з новими платіжками за газ та його транспортування. Їх перерахують. Таке заявив у програмі «Свобода слова» на ICTV голова Комітету з питань енергетики Андрій Герус. Національна комісія з регулювання тарифів вже опрацьовує це питання. Отже, що саме будуть змінювати, а що залишати? Дивіться далі. Фактично, не споживаєш газу, платиш мінімальну ціну за його транспортування. Не можеш платити повну вартість, отримаєш субсидію. Такі заяви пролунали під час обговорення нової системи оплати. Гостями були міністр енергетики Олексій Оржель, а також голова Комітету з питань енергетики Андрій Герус. Пояснили деякі нововведення. Оплата послуги доставки газу – це так звана абонплата. Згодом дві окремі платіжки скасують. В одній квитанції вказуватимуть витрати за послугу постачання і за газ. Вартість палива для споживачів може змінюватися, а от тариф за доставку буде стабільний. Якщо газу споживається мінімально або не споживається взагалі, то ця плата повинна бути мінімальною, символічною. Наприклад, якою вона може бути? Якщо в квартирі є газова плита, а в цій квартирі там ніхто не жив протягом останнього року, то така плата буде складати близько 4 гривень після тих виправлень, які зробить Національна комісія. Тому тут дійсно ми завжди маємо чути і зауваження, які є. Представник партії «Голос» цікавився, чому не продумали схеми нарахування до того, як надсилати платіжки людям. Також закликав не спекулювати ціною на енергоносії, а приділити більше уваги розвитку енергоефективності. Більшість гучних корупційних скандалів в цій країні за багато років були пов'язані з енергетикою. Велике питання того, наскільки будуть низькі або навіть справедливі тарифи в нашій державі, залежить не тільки від Міністерства енергетики, від незалежного регулятора, а від нормальної праці інституцій, правоохоронних органів. Вже з 1 травня у Міненергетики планують ввести ефективний облік газу, а в українців має з'явитися альтернативний постачальник. Якщо ви купуєте в одній компанії обленерго електричну енергію і газ, вони вам зроблять знижку, вони будуть конкурувати за вас. Є ще ідея про те, що таким постачальником може стати Укрпошта. Ну, тому що вона доходить до кожного, може зібрати всі ці товари в один пакет і сказати, купуйте, у мене дешевше, ніж в облгазу. Заступниця керівника Офісу президента Юлія Ковалів вибачилася за депутата від «Слуги народу», який запропонував глядачці продати собаку, щоб сплатити комуналку. Представниця президента визнала, це були необачні слова. Пояснила, що домогосподарства, подібні до тих, де мешкає пані Любов, споживають забагато газу. Причина – будинки погано утеплені, мають неефективні котли. Представник фракції «Батьківщина» закликав владу розробити справедливі тарифи для українців. Чому до сих пір законопроект Юлії Тимошенко, де я так само співавтор є, простий законопроект. Український газ державного видобутку йде на населення і теплокомуненерго за рентабельністю максимум 30%. Хто проти цього законопроекту? Природний газ можна видобувати тільки тоді, коли ти в нього вкладаєш гроші. А це значні інвестиції. Не буває збільшення видобутку природного газу без того, щоб розвідувати нові скважини. Ми не можемо з одної руки говорити, що ми маємо підтримувати вітчизняного виробника і виробництво цього обладнання в Україні, а другою рукою стимулювати все більше нарощувати імпорт газу. Нині, за даними Держстату, лише за газ українці заборгували майже 27 мільярдів гривень. Глядачі програми відповідали на питання, чи є у вас борги за комунальні послуги. 72% запевнили, що платять постійно. Майже 30% зізналися, заборгували за комуналку. Анна Боль, «Факти ICTV».